Слава Україні! Я і надалі знаходжу Слава з Збройних сил України і знімаю для вас різний контент. Сьогодні в мене тема про те, як солдати ЗСУ захищаються від холоду, як одягаються під час служби. Власне, останні місяці я займаю посаду старший кухар дивізіону. На мені приготування їжі для десятків солдат, отримання та видача продуктів для сотень солдат. Готуємо ми на відкритому вогні. Як результат, я не хожу в ЗСУ однострої, тобто я не хожу в пікселі, тому що ми стикаємося регулярно з кіптєвою, з димом, з сажею, з забрудненнями різноманітними, тому однострій може швидко вийти з ладу, а я одягаю щось таке, в тому числі цивільне, щоб можна було поміняти і швидко одягнути інше, а те попрати. Готуємо ми практично під відкритим небом, тобто там таке велике приміщення, де немає вікон, є двері, тобто температура така, як і на вулиці, але немає протягу і сильного вітру. Тому там прохолодно і треба одягатися тепло. Я розкажу, що на мені зараз одягнуто, щоб ви розуміли. На мені, перш за все, рукавиці. У мене кілька рукавиць. Це тактичні рукавиці, я їх використовую як технічні, порубати дрова, перенести якісь речі, отримати продукти, розірвати щось і так далі. Вони підходять ідеально. Для тепла вони не дуже. Далі. На мені флісова звичайна шапка, куплена особисто мною в воєнторзі. Далі. Тут куртка, куплена ще до війни, в секонд-хенді, німецька куртка, німецької індустрії. Особливо вона не гріє, але непогано захищає трішки від вітру і захищає мене від різного бруду. Розтібаю куртку. Під курткою в мене знаходиться жилетка, безрукавка, ось така, синтепонове утеплення. При потребі є ще в мене капюшон, якщо сильний десь вітер, йду і холодно в голову, одягаю капюшон. Жилетка дуже класна, додатковий шар одягу, який зігріває, а рукавів немає, тому вільні рухи нічого вас не сковує, все супер. Розсібаю жилетку, під низом в мене кофта з довгим рукавом, на байці, на флісі, куплена, коли їздив у відпустку, дуже добре зігрівають, я руки поклав, дуже тепло, вже відчувається тепло. Далі розсібаю цю кофтину, під низом в мене ще одна кофта сірого кольору, світло-сірий колір з довгим рукавом, додатковий шар одягу, додатковий захист від холоду і зберігання тепла. Далі в мене під кофтою йде футболка, яка надягнута на натільну білизну з довгим рукавом. Оці всі шари зберігають моє тепло. І от я проходжу, зараз у нас сильний вітер, до 25 км на годину, прохолодно, нічого більш-менш нормально терпимо. Головне одягати теплі рукавиці. Далі, штани. Штани в мене теж не ЗСУ, не ЗСУ штани, так, ми тут собачка, зараз буде гавкати, когось побачили, не гавкай, муха. Штани звичайні котонові, під низом спортивні штани і шкарпетки, і взуття мене звичайне, теж, до речі, не військове. Ось покажу таке. Купив, був у відпустці, без сильного утеплювача, але своїми зобов'язаннями, за обов'язками, воно справляється на всі 100. Хочу зауважити, що я рухаюсь протягом дня. Я не сиджу практично на місці, але в мене супер фізичних навантажень немає. Якщо фізичні навантаження інтенсивні, я відчуваю, що мені жарко, я починаю знімати поступово цей одяг і регулювати свою температуру. Якщо буде дуже спекотно і будеш дуже сильно пітніти, то можна переохолодитися, буде холодно. Якщо дуже активна робота вже така, просто сильно фізично активна, то краще за все ще одягати на самий низ термобілизну. Так, я заспокоюю тут свою собаку, бо вона зараз почне гавкати, муха, спокійно. Ось, власне, ось так ми зберігаємо тепло. Сплю я зараз в приміщенні, де температура біля 10 градусів тепла. В спальні ховаю додатково дві пляшки води, одну в ноги, одну десь біля себе. І таким чином обігріваємось цілу ніч. І я дуже добре сплю. В принципі, мені гріх, як то кажуть, нарікати. Власне, ось таке коротке відео. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.